аби рятувати ще більше життів. Комбінат «Запоріжсталь» групи «Метінвест» профінансував відновлення відділення обласної інфекційної лікарні. Металургія – справа життя. Історія професійного становлення Кирила Коваленка. Від теорії до практики триває навчання верстатників широкого профілю за програмою Центру кар'єри «Метінвест». Світлі стіни, нові комунікації, вентиляція, вікна та двері. Нині у цьому відділенні Запорізької обласної інфекційної лікарні нічого не нагадує про трагічну пожежу, що сталася у лютому. Понад півроку тут вели слідство і проводили експертизи. А наприкінці вересня правоохоронці дозволили ремонтувати приміщення. Робити це взявся комбінат «Запоріжсталь» групи «Метінвест». Ми не могли стояти осторонь і відразу заявили, що будемо відновлювати всі приміщення, які зазнали пошкоджень під час цієї пожежі. Наразі це відділення повністю відновлене, тому я гадаю, що це буде дуже безпечні і сучасні приміщення, які дозволять лікарям якісно виконувати свою роботу. 2 місяці у режимі 24/7 тут працювали будівельники. Особливу увагу приділили протипожежній та кисневій сигналізаціям. У нас є система пожежної сигналізації, система контролю концентрації кислорода. Все це виводиться на табло в коридорі. Табло будуть підсвічуватися, аби люди могли швидше зорієнтуватися, де вихід. Якщо ж тут станеться надзвичайна ситуація, викликати рятувальників не потрібно. Система безпеки передасть сигнал автоматично. Плюс это выводится на пульт МЧС, то есть сразу не нужно даже звонить МЧС. И если происходит, не дай бог, что-то, это уже выведено на пульт МЧС. То есть сразу сюда выезжает наряд, который будет устранять, не дай бог, какие-то последствия. Подбали й про маломобільних людей. Для них у відділенні спеціально облаштували інклюзивну палату. Дуже дякуємо комбінату «Запоріжсталь» за те, що було зроблено повну реконструкцію і дійсно на найвищому професійному рівні. На роботи комбінат «Запоріжсталь» витратив близько 6 мільйонів гривень. Тепер лікарня чекає на документи від Державної інспекції архітектури. Після тут почнуть лікувати пацієнтів. Спасибі, що об'єднали всі зусилля і всі показали ефективну роботу. Всі виконані приписи, ми подивилися, які були до цього в лікарні, і ДСНС, і ті технічні негаразди, які існували, вони всі на найвищому рівні подолані. Ймовірно, що перші пацієнти у відремонтованих палатах з'являться вже у грудні. Ці палати, які відновлені, вони розраховані на 12 хворих. Воно будувалося як підреанімаційне відділення, і ми плануємо додатково на час таких чергових хвиль розгортати тут палати інтенсивної терапії, тому що тут по технічній частині є все необхідне для цього. Від комбінату «Запоріжсталь» лікарня отримала також і медичне обладнання, монітори пацієнта та пульсоксиметри на суму 250 тисяч гривень. З аудиторії Вищого машинобудівного професійного училища до цеху ливарно-механічного заводу. Учасники програми з навчання верстатників широкого профілю Центру кар'єри «Метінвест» перейшли до виробничої практики. Тут посложніше, звісно, ніж в училищі. Тут вже більше, ну, для производства там таке було. По мелочам болтики, гаечки тащили, а тут вже деталі. Сергій Павлєв – один з перших учасників, які долучились до програми Центру кар'єри «Метінвест». Та складнощі на шляху до мети його не лякають. Понравилось, цікаво стало. Нове щось хотів узнати, для себе освоїти. Ну і кар'єрний рост, там, повищення кваліфікації, розряду. Разом із Сергієм навчається Владислав. Вони ще не стали до самостійної практики. В них є особистий наставник, який навчає чоловіків. І першим етапом навчання в училищі, і другим на заводі учасники програми кажуть задоволені. Впечатлення дуже хороші, учителя дуже хороші, все дуже толково об'ясняли. Тобто ми залишились доволі. Для майбутніх працівників будуть створені умови для комфортного навчання і праці. Доставка на роботу, з роботи. Можна покушати в буфеті, в столовій, пожалуйста. Тобто весь соцпакет. В дальнішим хочу остатися і працювати на цьому заводі. До програми Центру кар'єри «Метінвест» та обласного центру зайнятості можна долучитись і зараз. Навчання триває 3,5 місяці. Учасники опановують спеціальність за дуальною системою, де основну увагу приділяють практиці. Після успішного завершення навчання – гарантоване працевлаштування та розвиток у професії. Ми, звісно ж, далі наших кандидатів, випускників, учимо далі. Ми далі інвестуємо, показуємо сучасні методи обробки, теорію, практику. Тобто ми вже без відриву від робочого місця далі розвиваємо і створюємо умови для того,
чтобы кандидаты по карьерному маршруту росли и больше зарабатывали. Як покращити роботу обладнання, підвищити якість продукції та рівень безпеки на великому металургійному виробництві? Відповідь точно знає Кирило Коваленко. 8 років він працює на комбінаті «Запоріжсталь» у цеху гарячої прокатки. Все эти 8 лет я принимаю активное участие в системе подачи предложений в командах непрерывного совершенствования. За цей час чоловік подав майже 250 пропозицій із вдосконалення виробничих процесів. Активну роботу відзначило керівництво Метінвесту. Моєю основною цілею було і залишається повищення ефективності і безпечності виробництва, благодаря чому на день народження комбінату 88 лет мне вручили благодарственное письмо. Я очень рад, что мой труд и мои идеи не остались без внимания. Металургія для Кирила та його родини – справа життя і сталева гарантія надійності та стабільності. В принципі, всі в моїй сім'ї металурги, тільки працювали на інших підприємствах. Мені повезло потрапити саме сюди. Сім'ю Метінвесту на Запоріжсталь. Чітка мета і терпіння – це секрет успіху, каже чоловік. Всі попередні досягнення – лише невелика частина професійного становлення, якому сприяють на підприємствах Метінвесту. Варто тільки заявити про себе. Питатися рости над собою, не останавливатися на достигнутому. Я буду продовжувати участвувати в системі подачі предложений, і во всьому. Рятівний кисень для хворих на ковід. Комбінат «Запоріжсталь» групи «Метінвест» продовжує безкоштовно забезпечувати медзаклади України сертифікованим медичним киснем. Тільки з початку грудня комбінат передав 153 тони кисню. 1400 тонн до 30 лікарень з 11 регіонів України було відвантажено у листопаді, коли в країні виник гострий дефіцит кисню. А загалом з квітня, коли на «Запоріжсталі» налагодили виробництво медичного кисню, для лікування хворих на коронавірус передали 3826 тонн. Передаем кислород круглосуточно, то есть персонал наш работает все время, в зависимости от того времени, когда приезжают автомобили под погрузку. Так как это география всей Украины, то есть это Киев, Николаев, Сумы, Хмельницкий, Херсон и так далее. Будем также продолжать, пока не успокоится очередная волна. То есть у нас схема налажена, вопросов никаких нет. То есть работаем совместно с нашим департаментом здравоохранения и с Министерством здравоохранения Украины. Які переваги роботи на запорізьких підприємствах Метінвесту? Про це студентам Запорізької політехніки розповіли представники комбінату «Запоріжсталь». Сегодня мы собрались в первую очередь для того, чтобы поближе познакомиться, рассказать ребятам о всех преимуществах трудоустройства на предприятиях группы Метинвест, какие ожидают для них перспективы, какие мы даем возможности профессионального, карьерного роста. Гідна заробітна плата – один з кращих в Україні соцпакетів, професійне зростання та цікаве дозвілля. Це лише частина того, про що дізналися студенти. Такими умовами для праці неабияк зацікавився першокурсник Андрій. Найбільше хочеться працювати на Запоріжсталі. В підприємства Метінвест найкращі там соціальні пакети, тренінги, а також казати, я працюю на Запоріжсталі, це солідно. Андрій та всі інші учасники зустрічі – найкращі студенти профільних спеціальностей, стипендіати Метінвесту. Виплати від компанії вони отримують, бо відповідають кільком критеріям. Это быть зачисленным на соответствующие профильные специальности, которые интересны нам как работодателю, продемонстрировать хорошую успеваемость по итогам учебы и либо вступительных экзаменов и проявить заинтересованность в трудоустройстве на предприятии группы Метінвест. На талановитих та активних молодих фахівців на підприємствах Метінвесту чекає не лише професійне зростання, а й цікаве дозвілля. Молодіжна політика компанії орієнтована на надання максимальних можливостей для самореалізації. Ми розвиваємося на всіх направленнях, у всіх векторах, тобто так як спортивний, кіберспорт, волонтерство, качество трудової життя і так далі. Також і производственні процеси. Мы им подскажем, что у нас есть много программ для того, чтобы их жизнь на комбинате и за ее территорией была очень качественная и интересная.
Робочий побут – зручний, сучасний та комфортний. У механічному цеху ливарно-механічного заводу завершили оновлення побутових приміщень для жінок. Коли робили ремонт, дослухалися до побажань співробітниць, кажуть на підприємстві. Новим санітарно-побутовим комплексом користуватиметься більше сотні працівниць. Саме важне, ми прислушувались перед ремонтом к обратной связи наших сотрудников. Почему это важно? Потому что им в дальнейшем и пользоваться этими благами. У приміщенні зробили капітальний ремонт. Замінили комунікації, систему вентиляції, електропроводку та вікна. Встановили фени та великі дзеркала. Каждый день здесь все женщины переодеваются, как приходят на работу, переодеваются после работы. И поэтому очень комфортно, что созданы такие условия, что девушки, женщины могут принять душ, привести себя в порядок, и потом они запросто могут ехать. Не просто ехать домой, а поехать отдыхать куда-то, потому что у них все условия для того, чтобы привести себя в порядок. З'явилася у комплексі і сушильна шафа. У нас тут датчики, да, температурка. Можемо видвинуть, посушити. У кожного буде прописана своя полочка. Тобто мокре повністю повісили, закрили, відповідно. Банчиці виключили, там приходять, все готово. До кінця року на ливарно-механічному заводі відремонтують також і кілька інших санітарно-побутових приміщень. Предприятие инвестировало 2,5 миллиона гривен в данный ремонт. Ну а в целом, если по 2021 году, то предприятие инвестировало уже порядка 9,5 миллионов гривен в рабочий быт. І з гумором про буденність. Молодіжна організація комбінату «Запоріжсталь» провела стендап-вечір. Ну що, значить стендап, да? Значить на «Запоріжсталі», да? Значить стендап на «Запоріжсталі». А нет ощущения, что эти слова не должны стоять рядом? Вечір гумору організатори назвали стальним стендапом. Молодим металургам такий відпочинок неабияк подобається. Ой, ну, во-первых, это для нас как разрядка идет от работы, от всего. А во-вторых, ну, зритель приходит, улыбки, ми приносимо удовольствие, смішиш, продлеваєш життя, як говорять. Один з головних гумористів вечора – Гліб. Налаштувався на виступ задовго до його початку. Тож навіть з нами вже спілкувався в образі. Зізнається, гумором захопився не так давно. Я, чесно говоря, в цьому плані новичок. Буквально, ну, от з весни почав, «Запоріжсталь» запустила це все. Чоловік каже, натхнення не шукає. Жарти приходять у голову просто на роботі. Вообще не беру нигде вдохновления. Я прихожу на завод, идешь, пишешь, ну там просто запоминаешь. Там все диктует свои правила. Вечір пройшов у дружній та невимушеній атмосфері. Подібні заходи об'єднують і допомагають краще дізнатися один одного, зізнаються учасники. Юмор, він дуже плотно зв'язаний з нашою роботою. А помимо цього, також це сплочає команду. Тобто ми в «Запоріжсталі» одна велика сім'я, і чим більше таких мероприятий, тим більше ми сплочені і більше у нас дружний колектив. У молодіжній організації «Запоріжсталі» кажуть, постійно працюють над тим, аби дозвілля працівників було цікавим. Ми організовуємо всі направлення для молодіжі. Тобто, як юмористичні, спортивні, так і розвлекательні, також активні і інтелектуальні ігри. Тобто, ми слухаємо нашу молодіжі, ми робили опроси, ми знаємо їх інтереси і ежемісячно ми робимо досуг для того, щоб наші люди не тільки трудились на комбінаті, а й проводили активне час, общались між собою і більше сплочались, щоб були одною сім'єю.